Українські плавці Михайло Романчук і Дарина Зевіна завоювали п'ять нагород на етапі Кубка світу з плавання, що проходив у Сінгапурі. Романчук виграв золото на дистанції 1500 метрів вільним стилем. А у перший день змагань спортсмен фінішував першим на дистанції 400 метрів вільним стилем. Ще три нагороди для збірної України здобула Дарина Зевіна, бронзові на дистанціях 50 метрів і 100 метрів, а також срібну на дистанції 200 метрів на спині.